Головний військовий прокурор озвучив небойові втрати наших Збройних сил за 2 роки. Нагадаю цифру. Це страшна цифра. 1300 чоловік. Я благаю вас, ми вже 3 місяці не розглядаємо законопроект 4210, розроблений разом з командирами, розроблений депутатами, генштабом, всіми волонтерами про підвищення дисципліни в армії. Я не хочу тут гучні слова кидати, і я, звичайно, далекий від думки, що цей законопроект вирішить всі проблеми. Але якщо він хоча б вирішить 20% проблем, то це десятки спасених життів. Я прошу вас все-таки, всіх керівників фракцій, депутатів, давайте ми приймемо цей закон і хоча б трошки налагодимо дисципліну. Тому що такі втрати, вони лежать на совісті кожного з нас.